14 жовтня 2021 року комунальне підприємство Одеської міської ради «Узбережжя Одеси» розпочинає роботи з благоустрою пішохідної алеї лівої частини пляжу «Аркадія». Щойно завершивши курортний сезон 2021 року, наше комунальне підприємство переходить до підготовки до курортного сезону 2022 року. Саме тому 14 жовтня на пляжі «Аркадія» будуть працювати техніка та співробітники для проведення укладання плитки на площі 3583 квадратних метри для забезпечення належного стану пішохідної алеї. Термін виконання робіт складатиме приблизно 2 місяці, але все залежатиме від погодних умов. Всі роботи виконуються за позабюджетні кошти, які були залучені за рахунок підприємців, які здійснюють свою діяльність на пляжі «Аркадія». В ході робот можуть вживатися заходи з обмеження пересування ділянкою пішохідної алеї для забезпечення безпеки одеситів та гостей міста.